Ми трохи його там змістили, проводимо головні ці мероприємства і в бібліотеках, і в школах проведемо. Але, на жаль, коли ми спілкувалися з усіма містами України, проводиться День Європи, і теж є проблемне питання, бо гостей, скільки приїхало. Ніколи на це ніхто не звертав уваги, це щось цього року безпосередньо почалося так. Я навіть не знаю, ми зараз думаємо над цим питанням, як далі бути. Ще поки сьогодні рішення маємо приймати, що ми можемо забрати з нашого проєкту. Ми про це говоримо вже цілий тиждень. Це Кабмін так напартачив, це пов'язано з Днями Європи. Ми звертаємося до всіх, щоб максимально мінімізували це. Це неправильно, бо це офіційний день жалоби.